тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постелі, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18 годині монотеатр «Кут», «Птах душі».